Безпека пасажирів понад усе. О 6 годині ранку на двох львівських АТП перед виїздом на лінію маршруток патрульні обстежили технічний стан громадського транспорту. Інспектори перевіряли справність світлових приладів, переконувалися в наявності вогнегасників та аптечок, а також ревізували всі необхідні документи. Особливу увагу звертали на те, чи змінили в автобусах комплект шин на зимовий. Загалом купу перевірили 154 маршрутки. Здебільшого виявлені порушення працівники усували на місці. У двох випадках підприємствам виписали штрафи.